Привіт! Ви на каналі Магда, і сьогодні я покажу, яку ляльку мені приніс Миколай. В цьому наборі є сосочка і лялька. І ще, якщо нажимаєш на ручки, то вона якось говорить. Давайте поїдемо. Така от сосочка зі сердечками. І от така от в нас ляля. От що в нас ні? Мама! Вона кличе маму. А на ці що в нас ні? Тата! І кличе тата. На ножці що в нас ні? Тата! Вона плаче. А на ці? Тата! А на ці сміється. І ще вона може смоктати сосочку. Назвати свою нову ляльку Оксанка. Вона встала і хоче їсти. Вона поїде. Вона кличе маму. Сподіваюсь, вам сподобалась моя лялька і моє відео. І пока!